Полудень в Україні. Ви дивитеся «Інтер». Час оглянути головні новини першої половини середи. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Деталі великого обміну полоненими обговорять сьогодні у Мінську. Про це повідомила Служба безпеки України. Учасники контактної групи планують узгодити списки. За інформацією Києва, на тимчасово окупованих територіях 144 українських заручники. Утім, окупанти підтверджують тримання лише 87 осіб. Їх готові обміняти на 309 бойовиків та їхніх поплічників. В СБУ запевнили, тих, хто вчинив тяжкі злочини, не відпустять. Доба на сході країни минула без утрат. Бойовики відкривали вогонь більше 30 разів. Уперше за багато днів не було жодного мінометного обстрілу. Окупанти переважно били зі стрілецької зброї та гранатометів. Найбільше атак зафіксовано в районі Донецька, так повідомив штаб АТО. Бойовики тричі відкривали вогонь з гранатометів у районі Лебединського, двічі біля Водяного. Декілька разів з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів ворог бив по наших позиціях на підступах до Старогнатівки. Після нетривалого затища російські найманці поновили збройні провокації у Пісках поблизу Донецького аеропорту. Селище майже повністю зруйноване, але подекуди там ще живуть люди. Українські бійці усіляко їм допомагають та боронять від атак бойовиків. Тушили технікою військовою, тушили, підвоз води був забезпечен, локалізували очаги возгорання, вітер мінявся в різні сторони, пострадавших нету, всі люди живі, здорові. Виконувалися всі міри безпеки під час виконання осінньої пожежі. Колись елітне селище Піски поступово зникає з мапи України. Зруйноване майже вщент за роки війни. На днях воно пережило ще й масштабну пожежу. У Пісках залишається 12 мешканців. Українські солдати щонайперш намагалися врятувати їхнє житло. В цілому в Пісках згоріло 80 домівок під час пожежі. Вогонь гасили усією бригадою дві доби. Ось ці будівлі. Температура горіння була така, що скло поплавилося. В результаті пожежі згоріли лише покинуті будівлі. Після відносної тиші ворог активізувався. Ведеться провокаційний вогонь, обстрілюються позиції постійно з підствольних гранатометів. АГ-17 працює частенько по позиціям. Руйнують потихеньку, намагаємося відбудовувати позиції. Вогонь відповідь заборонено відкривати. Так, живемо потихеньку. Ворог використовує ту саму тактику нічних так званих турбуючих обстрілів. Бойовики поки що не застосовують лише великий калібр артилерії. Ну, БСЄ, походу, їздять і вони дотримуються, типу вони там. А ночі ні, весь час провокації, кожну ніч працює там ДРГ і так далі. Провокують на вогонь у відповідь, що потім по телеканалам показати, що ЗСУ не дотримуються мінських домовленостей і так далі. Хлопці розповідають, що найманці навіть демонстративно вилазять із окопів і намагаються зумисне роздратувати українських бійців, аби ті відкрили вогонь. Проте діє жорстка заборона командування – дотримуватися перемир'я. Хлопці підбодрюють себе, все буде добре. Рано чи пізно це все закінчиться, головне, щоб воно далі не пішло. Я, наприклад, з Кривого Рогу, щоб такого не було в мене вдома, щоб мої батьки жили спокійно, щоб не було такої розрухи, щоб в мене в дворі такого не було. Все буде добре. Напівспалене селище справляє гнітюче враження. Однак видно, що крізь попіл, поміж руїнами, вкотре пробивається молода трава. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини. Телеканал «Інтер» із Донецької області. Проєкт резолюції про введення миротворчого контингенту на Донбас доправила в ООН Росія. Тепер документ мають обговорити експерти країн-членів Радбезу. Ініціативу Путіна розкритикував постійний представник України при ООН. Володимир Єльченко наголосив, цей проєкт не має жодного стосунку до миротворчої діяльності. Мовляв, там йдеться про те, що миротворці ООН охоронятимуть місію ОБСЄ і перебуватимуть лише уздовж лінії розмежування. Україна ж наполягає, що блакитні каски мають перебувати на всій окупованій території України, а їхній мандат має закінчуватися на українсько-російському кордоні. Оприлюднена інформація про заяву президента РФ свідчить про чергове намагання Росії як сторони конфлікту представити агресію проти нашої держави внутрішньоукраїнським конфліктом та спотворити саму ідею та цілі запровадження миротворчої операції, що не буде слугувати досягненню головної мети – відновлення територіальної цілісності України.
Увести миротворців на схід України ще 15-го року вимагав Петро Порошенко. Президент знову наполягатиме на цьому у своєму виступі на Генеральній асамблеї ООН 20 вересня. Рішення про місію та її обов'язки ухвалює Рада безпеки ООН. Тобто за нього мають проголосувати 9 із 15 країн-учасниць, зокрема всі 5 постійних членів, серед яких Росія. Продовжити санкції проти РФ ще на півроку збирається сьогодні у Євросоюзі. Це рішення мають ухвалити посли країн ЄС, а за тиждень його закріпить Рада міністрів юстиції Євросоюзу. До переліку підсанкційних додадуть компанію «Кримські морські порти», створену вже після анексії Криму. Зараз у списку 40 компаній і 153 особи, серед яких навіть російський посол у Сполучених Штатах. Анатолій Антонов залишиться у списку. Як ви знаєте, минулого тижня він став послом Росії у США. Окрім того, четверо людей виключили зі списку. Це сепаратисти, які воювали на сході України і були вбиті в березні. А ще додадуть компанію «Кримський порт» і виключать три інші порти в Криму, які в підпорядкуванні у цієї компанії. Нова справа проти колишнього режиму. Януковичу та екс-міністру юстиції Лавриновичу інкримінують захоплення влади шляхом розширення повноважень президента. Про це повідомив генеральний прокурор Юрій Луценко. Слідство вважає, що зміни до Конституції 2010 року було внесено незаконним шляхом. Януковича заочно судять і в справі про державну зраду. Сьогодні Оболонський районний суд Києва продовжив розгляд справи по суті. Новий державний адвокат Януковича попросив 3 місяці на ознайомлення зі справою, але суд скоротив цей термін до 2 тижнів. Колишній президент України фігурує в справі, яку розслідує прокуратура Швейцарії. В установі підтвердили, ведуть слідство щодо так званого «золота» Януковича. Утім, через таємницю слідства деталі не оприлюднили. Нагадаю, у понеділок генеральний прокурор України повідомив, що в Швейцарії знайшлося золото, вивезене за кордон за часів президентства Януковича. Власника Луценко не назвав, знову ж таки, через таємницю слідства, але зазначив, що скарб належить особі з оточення президента. І у кількох швейцарських банках заарештовано рахунки сина екс-прем'єра Азарова. Печерський районний суд Києва задовольнив відповідне клопотання Генеральної прокуратури України, так повідомила агенція «Інтерфакс Україна». У рішенні, зокрема, вказано, що Олексій Азаров, як нардеп, отримав із невстановлених джерел значні суми грошей. Це майже 8 мільйонів євро, півмільйона доларів і 600 тисяч швейцарських франків. Нагадаю, син Азарова з 15-го року у розшуку за статтею «Незаконне збагачення». До інших тем. Цього року на підготовку до опалювального сезону виділено 9 мільярдів гривень, майже на 2 мільярди більше, ніж торік. Це підкреслив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на засіданні Кабміну. Гроші в регіони вже надійшли, тож тепер саме місцева влада має піклуватися про гарячі батареї, так зазначили в уряді. І прозвітували, до зими країна готова на 95%. Київ зранку стоїть у заторах. Найскладніше зараз у центрі міста, зокрема, перекрито рух транспорту на вулиці Грушевського через акцію під Верховною Радою. Там зібралися власники автівок з іноземною реєстрацією. Вони вимагають змінити правила розмитнення автомобілів. Легковики з литовськими, польськими та естонськими номерами стоять уздовж всієї вулиці від Європейської площі до стін парламенту. І варто нагадати, що якраз сьогодні у Верховній Раді не сесійний день. Депутати працюють у комітетах. 5 людей загинули внаслідок аварії на Рівненщині. В обласному управлінні поліції повідомили, ДТП сталося сьогодні о 7-й ранку на Варшавській трасі біля села Масевичі. З поки не встановлених причин легковик виїхав на зустрічну смугу і влетів у фуру з причепом. Від удару вантажівку перекинуло на узбіччі. Усіх, хто їхав легковику, загинули. І в соцмережах зараз пишуть, що серед загиблих, можливо, колишній заступник голови Донецької військово-цивільної адміністрації Сергій Попов, а також журналісти і політологи Володимир Карагяур, Олександр Маслак, Олексій Курінний і Олександр Ніканоров. Міжнародну мережу з контрабанди наркотиків накрила СБУ. Спільно з європейськими спецслужбами у ході операції затримали 30 осіб у 4 країнах. Арешти проводили одночасно у Польщі, Чехії, Словаччині та в Україні, зокрема на Рівненщині. Як повідомили в СБУ, наркоділки виробляли в Україні амфетамін, а компоненти для його виготовлення ввозили з-за кордону. В Україні затримали 6 осіб, знайшли лабораторію, готову продукцію і зброю.
Новий випадок отруєння сурогатним алкоголем. Цього разу в одному з сіл Черкаської області. Один чоловік помер, двоє в лікарні. Звідки взялося небезпечне спиртне, з'ясовували наші кореспонденти. Напередодні у Рацевому поховали односельця Володимира Стеблину. Минулої суботи він вирішив трохи випити за обідом з колегами на роботі. Те, що вони пили, виявилося отрутою. Тоді за обідом алкоголем отруїлися одразу троє чоловіків, каже сільський голова Рацевого. Василь Савченко та Володимир Дем'яненко зараз у лікарні. Село охопила паніка. У пам'яті людей ще свіжі події минулого року у Харківській області, коли від отруєння метанолом померли кілька десятків людей. Жителі переживають, що завтра можуть бути інші смерті, тому що ця речовина може потрапити або в продаж, або десь до когось додому. Постраждалі – працівники підприємства з виготовлення дерев'яних пелет, яке орендує приміщення на території комбікормового заводу. Але з'ясувалося понад рік тому, поліція накрила тут підпільний цех, де гнали винного рілчани фальсифікат. Місцеві жителі припускають, сурогатна горілка – можливо, залишки продукції нелегального виробництва. Чи так це, нам дізнатися не вдалося. Орендарі тут не з'являються уже кілька днів поспіль. Ви тут рядом, ми з самого утра нікого ні вчора не бачили, і сьогодні не бачили нікого. У одного з постраждалих стосовно походження алкоголю своя версія. Більше всього, що на розлив вона була, бо вона була в пластмасовій бутилці. Звідти вже все вивезли, там нічого не залишилося з того підприємства. Я думаю, десь в селі взяли, принесли. Звідки взялося спиртне, намагається з'ясувати і поліція. Там відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Вилучений ряд речових доказів, вони направлені на експертизу. Що саме за речові докази, на жаль, назвати не можу. У поліції не виключають, що метанол міг потрапити і в роздрібну мережу. Тому просять жителів Чигиринського району бути уважними. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. На Сумщині збирають ленінів, а ще кірових, сталіних та інших ідолів комуністичного режиму, яких знесли з площі вулиць. Збирають до музею тоталітаризму та комуністичної епохи. Буде він просто неба в містечку Путивль. Перші експонати вже бачили мої колеги. Відкриває музей комунізму 10-метровий Ілліч. Вилитий з бронзи, він добре зберігся. Раніше вождь красувався на центральній площі Путивля. Звідти його декомунізованого перевезли на нове місце прописки – Успадчанський ліс. Решту експонатів збирали по всій області. В Білопольському районі ми знайшли пам'ятник Кірова на мусорника. Пам'ятник Сталіну ми знайшли в Лухові. В хозяйстве одного лесника. Много их хранилось на территории людей, которые верили в идею коммунизма, верили в светлое будущее. Борис Олексійович розповідає, свого часу пройшов шлях від піонера до секретаря райкому комуністичної партії. Больно. Больно. Я розумію, що прийшло друге время. Появились другие ценности. Нині розгледіти у цій купі мистецьку цінність важко, зізнаються архітектори. Адже більшість монументів та пам'ятників у напівзруйнованому стані. Та школа, яка була реалістичного іскусства в період соцреалізму, як ми називаємо, вона зараз в світі одна з найцінніших. За такими роботами охотяться, ганяються іскусствоведи. У музеї тоталітаризму та комунізму вже понад три десятки експонатів. Є навіть з Київської та Запорізької областей. Усього на ділянці у 1,5 гектара лісу планують розмістити до 70 пам'ятників. Буде у музеї й погруддя Сталіна. Нині бюст на реставрації. Це нормальна європейська практика. Ми маємо чудовий, скажімо, музей топографії терору в Берліні, маємо будинок терору в Угорщині, терорхаза так званий, де, скажімо, виконані в натуральну величину, наприклад, їхні комуністичні лідери, типу там Салаш, який взагалі був патологічний просто садист і тому подібні речі. Тобто нації повинні мати право і на своїх мерзотників. Коштів із бюджету поки що музейникам не дають. Усе тримається на ентузіазмі та спонсорах. Тож пропонують створити бізнес-проект та влаштовувати платні екскурсії. На ці гроші музей міг би існувати. Поліна Спасенко, Ольга Бойка, Сергій Гутиряк. Новини телеканал «Інтер», Сумська область. Ви дивитеся новини і далі повідомлення з-за кордону. Пхеньян погрожує Вашингтону новими ядерними випробуваннями. Постійний представник КНДР при ООН заявив, США отримують більше таких дарунків, якщо не припинять тиснути на КНДР. Це цитата.
Нагадаю, Сполучені Штати домагаються жорсткіших санкцій проти Північної Кореї у відповідь на останнє найбільше ядерне випробування, проведене 3 вересня. Голосування щодо нової резолюції в Радбезі ООН заплановано на 11 число цього місяця. В Росії, яка має право вето, вже назвали такі заходи передчасними. Сирійська армія прорвала блокаду ІДІЛ у місті Дейр-ез-Зор, одному з останніх оплотів ісламістів. Осада міста ісламською державою тривала майже 3 роки. Окрім мирних жителів, в оточенні бойовиків перебували військові рядових сил Сирії. За даними Сирійського державного інформагентства, після початку масованого наступу армійців з землі та повітря, чимало вояків ІДІЛ утекли, залишивши на позиціях зброю та боєприпаси. І нагадаю, місто Ракка, яку джихадісти оголосили своєю столицею, буває в оточенні антитерористичної коаліції на чолі зі Сполученими Штатами. Раніше у сусідньому Іраку бойовиків ІДІЛ було вибито з Мосула та Таляфара. Ураган Ірма, який нестримно насувається на Кариби та Сполучені Штати, показали із космосу. Це вже 2-й тропічний циклон у слід за Буровієм Гарві, який ще може накоїти чимало лиха на Півдні Америки. Швидкість вітру Ірми – 280 км за годину. Стихії присвоїли найвищу, 5-ту категорію небезпеки. В очікуванні негоди у Флориді оголосили надзвичайний стан. Люди запасаються харчами та товарами першої необхідності. Насамперед люди скуповують воду, а ще консерви, напівфабрикати, готову їжу та торти. Дуже багато тортів, а також засоби для прибирання. Флорида відома умінням добре готуватися до природних лих. Ми поки що не знаємо, чого чекати. Маємо молитися, що все обійдеться, але готуємося до найгіршого. 34 людини затримали в Нью-Йорку під час демонстрації проти політики Трампа щодо нелегалів. Йдеться про нещодавнє скасування Трампом програми, яка захищала від депортації нелегальних іммігрантів до 30 років, яких привезли до країни ще дітьми. Їх у Сполучених Штатах майже 800 тисяч. Програму щодо їхнього захисту запровадила адміністрація Барака Обами. Окрім Нью-Йорка, протестні виступи відбулися у Вашингтоні, Лос-Анджелесі та Нешвілі. Новий спалах холери у Ємені. За даними ООН, за останні 2 тижні кількість хворих стрімко зросла. Відтак, від квітня на холеру вже захворіли там понад 600 тисяч жителів, понад 2 тисячі померли. В ООН епідемію назвали техногенною. У Ємені вже 2 роки триває збройний конфлікт між повстанцями, хуситами та урядовими силами. У деяких містах повністю зруйновано інфраструктуру. Внаслідок цього понад 15,5 мільйонів жителів країни живуть в антисанітарних умовах. Зокрема, не мають доступу до чистої питної води. В Ангелу Меркель поцілили помідорами, коли вона виступала з промовою у Гейдельберзі в рамках своєї передвиборчої кампанії. Кілька бризок від томатів потрапили на костюм Меркель і ведучу, яка стояла поруч із нею. Канцлерка відреагувала спокійно, передала ведучій хустку. Хто це вчинив, невідомо. Нагадаю, вибори у німецький парламент пройдуть 24 вересня. 100 тисяч євро за фотографії топлес. Герцогиня Кейт разом із чоловіком принцем Вільямом виграли судовий позов проти французького журналу, який опублікував знімки королівської пари на відпочинку у Провансі. Кейт засмагала на терасі палацу спочатку в купальнику, а потім зняла верхню частину. Суд визнав, що публікація фото була втручанням у приватне життя. Юристи герцогині вимагали понад 1,5 мільйона євро відшкодування, утім отримують суму в 10 разів меншу. Це максимальний штраф за таке порушення. Новий тип шоколаду винайшли швейцарські вчені. Він виготовляється із какао-бобів, але відрізняється від традиційного шоколаду і кольором, і смаком, і взагалі, що це таке, побачите далі. Ця жінка серед перших щасливчиків, хто зміг поласувати небаченим десертом. Гості презентації смачно прицмокують. Це уперше за 80 років. Науковці представили новий вид шоколаду. Раніше він був лише чорним, білим та молочним. Тепер додався 4-й тип – червонувато-рожевого відтінку. Назвали новий шоколад рубіновим. Він із абсолютно незвичним смаком. Чорний шоколад має гіркий присмак, білий досить солодкий з молочним відтінком, а тут ми маємо зовсім інше. Тут відчутна кислинка. А ще присмак ягід та фруктів. Ось таке поєднання солодкого та кислого.
Виробники запевняють, при виготовленні цього продукту не використовували ані штучних, ні природних барвників. Не додавали жодних фруктів, ягід чи ароматизаторів. Такого кольору досягли лише завдяки какао-бобам. Просто змогли виокремити певні елементи, які до цього оминали увагою. Цей шоколад цілковито натуральний, рубіновий, це його природний колір. Він смакує як шоколад, утім дуже відрізняється від відомих видів своїм особливим смаком. На створення рубінового шоколаду пішло 13 років. Винахідники впевнені, що він стане справжньою сенсацією. Утім, спершу вони ще мають довести, що це не маркетинговий хід, а дійсно новий тип шоколаду. Світлана Чернецька, новини, телеканал Інтер. Далі археологічна сенсація. У Тунісі знайшли напівзатоплене стародавнє місто. Припускають, що це давньоримське поселення Неаполіс, яке пішло під воду 1700 років тому через потужне цунамі. Руїни розкидані майже на 20 гектарах. Археологи виявили під водою вулиці, пам'ятники, а також посудини для зберігання традиційної страви містян – рибного соусу. Одному з нідерландських зооцентрів тигрів, левів та леопардів учать полювати. Нині там перебувають понад 30 тварин, яких забрали з цирків. Аби відновити їхні мисливські інстинкти, використовують симулятор на пристрій з гачком, нанизують шмат м'яса і тварина сама має його вполювати. По закінченні таких курсів хижаків планують випустити на волю у Південній Африці. У закарпатському місті Виноградові жінка зібрала рекордну колекцію винограду. В її збірці понад 170 столових сортів. Аби зібрати виноград з усього світу, Наталії Баботі знадобилося 15 років. Що в неї виросло, розкаже Марина Коваль. Я колекціоную виноград. У колекції Наталії Баботи виноград різної форми і кольору. Жовтий, білий, синій, фіолетовий. Ягоди з кісточками і без, круглі і продовгуваті. Зовсім маленькі грона довжиною 10 сантиметрів і півметрові велетні вагою декілька кілограмів. Ось тут є 20 різних сортів винограду. Це усього 1/8 частина із того, що вирощує пані Наталя. Ось цей сорт «Golden Finger». Занесений до книги рекордів як найсолодший у світі. Ягоди мають дуже ніжний і карамелевий смак. Пані Наталія свої пошуки почала через інтернет. Допомогло знання іноземної мови. У минулому Наталія Бабота – вчителька французької. Паростки винограду їй присилали поштою, передавали стюардесами. Дехто навіть особисто приносив гілочки лози. Баба у 55 років освоювала інтернет, щоб зв'язуватися з цілим світом. Ну і помаленьку першими відкликнувся Новочеркаськ, інститут Потапенка. Вони мені вислали дуже багато сортів із Кейптауна, із ЮАР, із Квебека присилають також. Це з Японії. Я не маю зв'язки з Японією тоді, тому плачу сумасшедші гроші, аби дістати чубуки японських сортів. Виноград пані Наталя прищіплює до місцевого дикого. На диво, усім сортам підходить закарпатський клімат. Жінка запевняє, жодних хімічних добрив вона не використовує. Виноград – це надзвичайно пластична рослина, я би сказала, інопланетянин. Він настільки пристосовується до життя, він може й деревом рости, він може й ліаною рости, він хоч як вам буде рости, і все буде плодоносити. Но без людини він не обійдеться. Виноград пані Наталі починає збирати з початку серпня, а останні грона зриває аж у листопаді. Марина Коваль, Юрій Ковальов, новини, телеканал Інтер, Закарпаття. І це всі повідомлення наразі. Наступного разу ми побачимося з вами, як завжди, о 17:40. Вдалого дня!